В Албанії розгортається масштабна рятувальна операція після руйнівного землетрусу. Внаслідок підземних поштовхів загинули щонайменше 20 людей більше як 300 постраждали. Влада побоюється, що ці дані не остаточні. Більше про наслідки стихії. Дивіться далі. Рано вранці жителів столиці Албанії, тирани та її околиць розбудили сильні підземні поштовхи. Стався землетрус магнітудою 6,4. Люди в паніці вибігали з домівок на вулиці. Одна з жертв, чоловік, який вистрибнув з вікна. Іншу загиблу знайшли з онуком на руках. Дитина залишилася неушкодженою. Зруйновано багато будинків. Зараз рятувальні команди розбирають завали в надії знайти під уламками живих. Це був дуже потужний землетрус, як ніколи досі в нашому регіоні. Руйнування колосальні жертви багато, але нам наразі невідомо число. При перших поштовхах згасло світло. Ми нічого не бачили. Все навколо валилося і розсипалося. Місцеві лікарні переповнені. В служби порятунку надходять сотні дзвінків з проханням про допомогу. Постраждалих доводиться розміщувати прямо у лікарняних коридорах. Місцю палатах вистачає не усім. Під стінами медустанов чергують сотні людей. У НАТО впічутні крики. Жителі налякані. Це був справжній жах. Я спробував вийти з дому і пройшов крізь скляні двері. Порізався сильно. Землетрус стався біля четвертої ранку на глибині приблизно 20 кілометрів. Епіцентр за 34 кілометри на північний захід від столиці країни тирани поштовхи відчули і за межами Албанії в Хорватії, Греції, Сербії на півдні Італії. Зараз влада вживає усіх необхідних заходів для допомоги постраждалим. За попередніми даними громадян України серед загиблих або постраждалих в Албанії немає. Про це подробицям повідомили в українському МЗС. Нагадаю, цей землетрус вже не перший, який сколихнув Албанію останнім часом. Усього два місяці назад інше магнітудою 6,2 теж приніс чимало руйнувань. Аліса Орлова, подробиці телеканал Інтер.